Згорів у недобудованому житловому комплексі о 7:30 ранку. На лінію рятувальників надійшов дзвінок в ЖК «Аквамарин». Пожежа, площа загоряння всього 5 квадратних метрів. І за попередньою інформацією, горіло не приміщення, а сам небіжчик. На будівельному ж майданчику інформацію замовчують. Ці говорять, у вас тут утром чоловік погиб. Правда, як так произошло? Я перший раз лишу, извините. Хотіли узнати, говорять, у вас тут ЧП произошло. У нас все нормально. А, ну, є інформація офіційна, що в цьому закачі крайній розгорів. Правда? Не знаю, нічого не можу. По прибуттю рятувальників було встановлено загорання в квартирі новобудови на 5-му поверсі. У 7:52 пожежа локалізована та у 7:56 ліквідована на площі 5 метрів квадратних. Під час гасіння пожежі виявлено тіло загиблого чоловіка, чоловічій статі. Анкетні дані уточнюються. Причина пожежі та збиток встановлюються. Від ДСНС долучалися 11 одиниць техніки та 49 чоловік особового складу.